Вітаю! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода». У народному календарі 31 липня – День Омеляна. Наші предки в цей день проведжали спеку, закінчували жнива та починали готуватись до осені. Проте я б не радила вам ховати літні речі, адже за прогнозами синоптиків 31 липня Україна може стати чи не найспекотнішою країною в Європі. Детальніше про це дивимось далі. 31 липня по області очікується мінлива хмарність, вночі без значних опадів. В день місцями короткочасні дощі, грози, подекуди шквал 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-20 градусів, в день 28-33 градуси тепла. По місту очікується мінлива хмарність, вночі без значних опадів. День можливий шквал 15-20 метрів секунда. Температура повітря вночі 16-18 градусів, в день 30-32 градуси тепла. Така висока температура повітря можлива хіба ще в Іспанії чи Португалії. Тож як зробити спекотні дні приємними, а не проблемними? Медики рекомендують замінити звичайну воду водомісткими овочами та фруктами. Також рекомендується пити зелений чай та поменше бувати на палючому сонці. Тож бережіть себе. Дякую, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей на ТВ4. Погоду на курортах світу представляє туристична фірма «Крокус Тур».